Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова і до подій, які стались на цей час. В 79-й окремій Миколаївській десантно-штурмовій бригаді відбувся мітинг-реквієм за загиблими 11 липня 2014 року під Зеленопіллям, що в Луганській області, військовими. 9 ранку військові 79-ї та авіаційної бригад, представники підрозділів військово-морських сил, вишикувались біля меморіалу пам'яті на території десантно-штурмової бригади. О 4:30 ранку в районі населеного пункту Зеленопілля Луганської області з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» незаконними збройними формуваннями були обстріляні позиції підрозділів 1-ї батальйону тактичної групи та підрозділи гаубічної артилерійської дивізіону 79-ї Миколаївської аеромобільної бригади на той час, а також підрозділ 24-ї окремої механізованої бригади та підрозділ Державної прикордонної служби України. Тоді під час артилерійського удару було поранено 52 миколаївських десантники, загинуло 9. Їх рідні сьогодні теж покладають квіти до меморіалу. Я втратила саме найрідніше – це свого синочка, якому виповнилось 20 років. І, на жаль, я не змогла його 20 років обняти, поздравити, тому що 11 липня 2014 року їх засипало градом. І я не дочекала свого синочка додому. І мені його привезли в закритому гробу. Це сама тяжка втрата. Втратила сина, Новіцький Анатолій, теж 11 липня. Пол п'ятого їх засипали граду. Також йому було 22 рочки. Також привезли додому у гробу. Також не обняли. Нічого. Він навіть не сказав, що він там. Він казав, що він у Херсоні стоїть на Чангарі. Один – це вже трагедія, а якщо 9 – це вже багато разів більше горя для родин, для нас, командирів, які втрачають особовий склад. Знаєте, коли втрачаєш ще й тих, на яких ти покладався завжди, завжди вірив в них, то це ще більш біллю віддає в серце кожного. І ми, як офіцери, це розуміємо, коли ми бачимо, як не вистачає цих хлопців. Військовослужбовець 79-ї бригади Олексій Мірошников брав участь у евакуації поранених. Перші враження від того, що побачив – шок. Поступив приказ виїхати на евакуацію. Ми з майором... Поступив наказ виїхати на евакуацію. Ми з майором Кашаповим, царство йому небесне, загинув також він, виїхали на евакуацію. І коли побачили, що там було, там був шок. Я був шокований вперше за цей час. Я до кінця не вірив. Все горить, багато трупів, багато поранених. І не знаю, що робити, хто з нашої бригади, хто чужий там. І коли прилетів вертоліт, дуже багато поранених, багато важких. І ми тоді вже з полковником Сергієм Кузом не могли навіть, ви знаєте, найстрашніше було, коли вертоліт може прийняти на борт всього лише 10 чоловік, а їх там 15. І не знаєш, кого вантажити, хто важкий, хто не важкий.
Було страшно. Під Зеленопіллям 11 липня 2014 року загинуло 36 військових та прикордонників. Сьогодні хвилиною мовчання вшанували їх пам'ять. На їх честь відслужили молебень. Марія Савицька, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві відбулась зустріч командира групи водної поліції та капітана яхти Катерина, яка 7 липня тонула в акваторії річки Конка в Херсонській області. В операції по рятунку брали участь поліцейські групи підтримки громадського порядку на воді Головного управління Національної поліції в Миколаївській області, які перебували на патрулюванні акваторії Дніпробузького лиману. До них за допомогою звернувся капітан яхти, який залишався поблизу судна. Сітка зачепила гвинт, і там ще був трос сталевий, натягнутий замість мотузки. Тому кронштейн, який утримує гвинт, він увійшов у тіло, в корпус. Він зорієнтувався, молодець, на мілину вивів яхту, і яхта, так би мовити, не затонула повністю. Ну а ми своїми діями націлені на надання, так би мовити, громадянам нашим допомоги всебічної. За допомогою помпи з яхти відкачали воду та відбуксирували на берег. З 6 осіб, які були на борту, ніхто не постраждав. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На Херсонському шосе в одному з дворів жителі конфліктують через собаку. Одна сторона стверджує, що пес агресивний та неконтрольований, інша все заперечує. До нашої редакції звернулась Інна Мяло. Жінка працює няною в одній з квартир цього будинку. Каже, у місцевої жительки з першого поверху живе собака, який перешкоджає вільному пересуванню двором та поверхами будинку. Я приходжу, двері заблоковані цією собакою. Крізь собаку треба заходити до під'їзду, і коли виходиш, собака ось в п'ятницю о 9:30 вечора стрибнула мені на спину. Я відбивалася камінням від цієї собаки, за що отримала ще від бабусі палкою по спині. Тобто, якби коментарів немає. Версії конфлікту між сторонами різняться. Я сиділа з собакою до 10 вечора. Вона вийшла, я відігнала собаку, а собака наздогнав її біля трамвайної лінії. І вона розгорнулася. Он бачите, які камені хапала? Ось оці камені летіли в сторону собаки. І я там стояла. Я її зупинила, кажу, що ти робиш? Вона бере ось цією сумкою і б'є мене по спині. І я її палкою вдарила по спині. І на цьому ми розійшлися. Філя. Саме цей трирічний собака і спричинив конфлікт між жінками. У дворі Філя користується різною репутацією. Наразі перебуває під, так би мовити, домашнім арештом. Звісно, жінка злякалась, я розумію, але це не значить, що вона тут якусь шкоду зробила або щось інше, ця собака. Нічого абсолютно, ніякої рани, ніякого порізу, нічого вона не зробила. І ми тільки її випустили, вона почала просто на неї гавкати. Вона дуже злякалась, це зрозуміло. Ну, кожен собаки, припустимо, злякається. Інакше думає 10-річна Мілана, яка переїхала до цього двору 10 днів тому. Моя мати попросила мене віднести іграшки ближче додому. І собаку випустили. Я хотіла вже йти, вона почала бігти за мною і лаяти на мене. І якби не мама, які були тут, вона б і далі за мною бігла. Вони її відлякали. Ті жителі, які мешкають за цією адресою довше, також до Філі ставляться по-різному. Чим мішає собака? Та вона на людей нападає. На які? На тебе? Шла спинка, вона за нього торби отримала. Ну, треба двері просто закрити, та собака дворовая. Ну так, да. Це не може бути дворовая собака. Собака може бути чоловіка конкретно. Чоловік должен її на поводки, на мотузці. Вона нікого, якщо вона... Она никому не мешает, если она... Мешает. Кому? У нее есть документы, у нее есть прививки, у нее есть это все. Мне мешает собака. Я два рази викликав поліцію. Вони приїздили, бабусі ці розповідали, що собаку цю необхідно вигулювати там на повідку, в наморднику. Вона говорить, я от тільки в наморднику вигулюю. Ну, коротше, дурочку вмикає. Грубо кажучи, ось так. Включає і, грубо говоря, от так. В поліцію я віднесла заяву особисто від себе і від своїх роботодавців, тому що на їх дівчинку 10-річну напав собака. Сусіди її відбивали від цієї собаки. Домашніх тварин можна вигулювати без повідка або без намордника в тому випадку, якщо є спеціальна відмітка в документах. Зазвичай це або небійцівські, або малі породи собак.
Якщо порушується дана вимога, якщо особа вигулює собаку без повідка, без намордника, наряд патрульної поліції повноважений скласти протокол на хазяїна за статтею 154 Кодексу України про адміністративні правопорушення, який передбачає або ж попередження за дане правопорушення, або до 5 штраф до 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. У разі повторного протоколу патрульні вповноважені забрати собаку до притулку. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 17:00. Я прощаюсь з вами, бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.